Вчорашні ночі невідомі штурмували Вінницьку прокуратуру. Люди в масках з дубинами та димовими шашками побили вікна, двері, фасадне скло, жбурляли з бурківкою. Мітингувальники, які в цей час зібрались біля прокуратури, переконували – це вчинили провокатори, а у них наміри – мирні. Димові шашки, палиці, каміння. Так близько 8-ї вечора люди в масках штурмували будівлю Вінницької прокуратури. Розбили двері та вікна, розтрощили дзеркальні стіни. Приїхали, ви бачите, яка ситуація. Міліція забезпечує охорону громадського порядку. Натовп, що в цей час зібрався під будівлею, від погрому відхрещувався. Мовляв, вони тут ні до чого. Це справа рук тітушок. Це була провокація. І зі сторони невідомої, що це все було розбито, ми сюди йшли мирним мітингом. Це все не мало бути. Ми сюди мали просто підійти і мали чекати тут прокурора, його зранку зустрічати. Все для того, аби висловити обласному прокуророві перелік вимог. Ми хочемо хоча б мінімальний контроль мати. Ми хочемо пару людей, ми не будемо мішати, ми хочемо спостерігати за роботою. Ми 5 чоловік посадимо і просто вони будуть дивитися, як працює наша прокуратура. А от від правоохоронців контролери зажадали більшого, аніж просто присутності. Вимога в нас до правоохоронних органів, які тут зараз зібралися, щоб вони нам віддали каски і бронежилети. Тоді ми будемо мирно себе поводити. Чи приїздив до протестантів прокурор, його підлеглі не уточнюють. Але кажуть, мітингувальників з приміщення ніхто не виганяв. При цьому за фактом пошкодження держмайна порушено кримінальне провадження. Стаття – масові заворушення. На даний час проводиться слідство. Зокрема, опрацьовують записи з камер відеоспостереження. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».